Вітаю, друзі! Путін висловив цинічну заяву, намагаючись виправдати агресивну війну Росії проти українського народу. Він впевнений, що Росія намагається зупинити війну в Україні, яку вона сама і розпочала. Він також об'явив це під час зустрічі зі студентами, які замість того, щоб навчатися, вирішили взяти участь у військових діях. Згідно з путінською логікою, Росія відстоює свої інтереси, які, звісно ж, ніяк не пов'язані з розпочаттям агресивної війни. Він також вирішив заспокоїти усіх своїми жартами і повторивши свої цінності, включаючи твердження про те, що нібито Україна розпочала війну на Донбасі. Путін згадав 2014 рік як час, коли просто фізично винищували всіх, хто нібито був налаштований на нормальні відносини з Росією, назвавши це геноцидом російського народу. В додаток до цього Путін додав неправдиві заяви того, що війну на Донбасі нібито розпочала Америка, а не Росія. За словами Путіна, зараз проти України воює понад 600 тисяч росіян, а зона бойових дій, вона має велику протяжність майже в 2 тисячі кілометрів. В додаток до цього Путін зробив заяву на рахунок літака Іл-76, який розбився. Він запевняє, що Головне управління розвідки України нібито знало, що на борту літака були українські військовополонені. За його словами, ракети в літак були нібито запущені з української території, а також, ймовірно, зі систем ППО, але, слухайте уважно, які належать Франції або США. За його словами, підсумки розслідування у справі Іл-76 буде опубліковано для того, щоб всі дізналися правду. Але цікаво не те. Цікаво те, що при цьому Росія не надала Раді безпеки ООН доказів того, що на борту літака Іл-76 були військовополонені українці, і відкидає навіть вимогу про проведення міжнародною комісією розслідування того, що сталося під Белгородом 24 січня. Таку заяву зробив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. А також, за його словами, на 24 січня був запланований один із найбільших і ювілейний 50-й обмін полоненими, але він так і не відбувся. А далі дуже цікава статистика для вас. Росія за час повномасштабної війни проти України втратила мінімум 3 тисячі офіцерів вбитими. Серед вбитих офіцерів щонайменше 800 були у званні від майора та вище. Зокрема, вдалося підтвердити поіменну загибель 102 полковників, 240 підполковників та 450 майорів. Крім того, на війні проти України загинули мінімум 2278 молодших офіцерів, а це від лейтенанта до капітана. Журналісти називають таку втрату найбільшим ударом по боєспроможності російських військ. А також з останніх повідомлень стало відомо, що у США вірять, що до кінця 2024 року Україна стане сильнішою і матиме кращі позиції для визначення свого майбутнього. Таку заяву зробив помічник держсекретаря Джеймс О'Брайен. Він також наголосив на тому, що Сполучені Штати наразі сконцентровані на тому, щоб Україна перемогла, і це є їх стратегічною метою в 2024 році. О'Брайен зазначив, що стратегія воєнної кампанії цього року сконцентрована для перемоги у війні з Росією і є наступальною і буде опиратися на досягненнях 2023 року. Зокрема, успіх у забезпеченні доступу до Чорного моря та дестабілізації можливостей Росії використовувати Крим проти України. І на завершення. Як повідомляє Американський інститут вивчення війни, Збройні сили України, попри всі намагання ворога, продовжують просуватися вперед та відвоювати свої території. В мене на цю мить все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!